Для посилення військово-морського потенціалу США виділять українській армії чверть мільярда доларів. Тимчасові запобіжні заходи. Боїнгу 737 МАКС заборонили літати над Європою. Космічний позашляховик «Тойота» представила концепт-кар для подорожей на місяці. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Минулої доби на сході ворог тричі обстріляв позиції ЗСУ. Російські окупанти вели вогонь із забороненого мінськими домовленостями озброєння. З потужних мінометів атакували біля Павлополя та Кримського, а протитанкових гранатометів і стрілецької зброї в районі Авдіївки. Втрат серед українських бійців немає. За даними розвідки, двох бойовиків ліквідовано, чотирьох поранено. Докладніше про ситуацію на фронті розкаже Геннадій Вівденко. В окопах відлига. В таких умовах наші бійці перебувають під нечастим та все одно небезпечним вогнем ворога. Михайло присідає, бо з того боку пильнує ворожий снайпер. Це звідти можуть, вони постійно ведуть вогонь. Ще до початку перемир'я військові 93-ї бригади вдало влучили керованими ракетами одразу у два ворожі укріплення. У наших траншеях стало безпечніше. Збройні сили спалили, бо дуже надоїдав. Постійно пострілюють цю дорогу, по якій ми ходимо. Один прекрасний момент вона згоріла. Ми дали хорошу відповідь незабороненої зброї. Тепер не докучає. Лунає одиночний простріл ворога з іншої позиції. Чуєте? Оце РПГ. Стовп не всього, раз. А він може залетіти сюди. Це перемир'я, яке вони дотримують. В районі Авдіївки зараз панує так звана тиша. Періодичний простріл з боку противника із інтервалом 20-30 хвилин. Наші бійці навіть жартують, що роботи побільшало. Тепер треба пильнувати ще сильніше. Я вважаю, роботи додавилось. Ну, ми не на курорті, поэтому. А роботи додавилось чому? Ну, тому що особо зараз спостереження треба вести. І ДРГ, так воно хоч понятно, активні дії, ти по тобі ведуть, дав сразу відповіді, а тут же не можна. Ворог вимотує раптовими поодинокими прострілами. Стріляють з приборів безшумної стрільби, ну, одиночні вистріли, їх ж не чуть. Це ти тут почуєш, виглянув, воно тако шмих, а так, от, ну отак от себе ведуть. Вогонь стає інтенсивнішим. От тільки ну, ворог знову відкрив вогонь по сусідній українській позиції. Судячи по звуку, це ручний гранатомет, можливо, щось важче. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Віталій Ліщук. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. 250 мільйонів доларів військової допомоги планують надати Україні Сполучені Штати. Про це йдеться у проєкті бюджету Пентагону на 2020 фінансовий рік. Передбачається, що ці кошти скерують на підтримку армії тих сил нацбезпеки України, а разом із заміною вже наданого озброєння, а також на подальше нарощування українського військово-морського потенціалу. У Палаті представників США ухвалили закон, що забороняє Вашингтону визнавати Крим російським. Документ підтримали 427 депутатів, і тільки один республіканець проголосував проти. Тепер законопроект повинен розглянути Сенат. Далі він потрапить на підпис до Дональда Трампа. Запровадити особисті санкції проти Путіна планують американські конгресмени. Палата представників Конгресу США ухвалила документ, який зобов'язує директора національної розвідки Сполучених Штатів підготувати для них звіт щодо активів очільника Кремля. Отримавши ці дані, американці зможуть накласти заборони у майбутньому. Щоб зібрати інформацію, відвели півроку. Раніше на сайті Конгресу США оприлюднили законопроект щодо запровадження додаткових санкцій проти РФ у фінансовому та енергетичному секторах. СБУ викрила російську агентурну мережу на Донбасі. У її складі було 15 жителів окупованого Луганська. Куратор – російський кадровий офіцер-розвідник Олександр Сазонов. Основне завдання найманців – дискредитація української влади. Заклики до заворушень начебто від імені патріотичних сил та збирання інформації про військових. Фейкові дані вони поширювали через соцмережі. В СБУ нарахували близько 12 тисяч інформатак.
Військової розвідки Російської Федерації ставляться чіткі завдання щодо розсилання листівок, спрямованих на дискредитацію України, повідомлення із звинуваченнями командування Збройних сил України у нібито прихованні бойових втрат. За задумом кураторів, це повинно було призвести до зниження морально-психологічного стану українських військовослужбовців, які перебувають на лінії зіткнення та їх залякування. Вказаною групою щоденно розсилалися понад 300 таких смс-повідомлень. У Полтаві затримали банду, членів якої підозрюють у скоєнні низки тяжких злочинів. Серед них – замах на умисне вбивство та розбій. До угрупування належали місцеві жителі від 19 до 38 років. Операцію із затримання проводили правоохоронці спільно із співробітниками СБУ та спецпідрозділом КОРД. Верховна Рада сьогодні продовжує розгляд законопроекту про статус української мови. Напередодні депутати встигли опрацювати лише 6% поправок. Усього їх понад 2000. За словами авторів, документ передбачає, що за 2,5 роки землі повністю перейдуть на державну. Проект закону не забороняє видавати газети і журнали російською мовою, якщо відповідний наклад друкуватимуть і українською. Порушників автори законопроекту пропонують карати штрафами, попередженнями або позбавленням ліцензії. Жодних іспитів для держслужбовців не буде. Достатньо лише довідки про вивчення української мови в школі. На закритій нараді в ЦВК напередодні розробили стратегію захисту прав виборців. Зустріч ініціювали генпрокурор Юрій Луценко, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та голова СБУ Василь Грицак. Йшлося про боротьбу з фальсифікаціями та безпеку під час виборчого процесу. Учасники перемов наголосили, для порушників покарання буде невідворотнім. І єдине, про що я хотів би ще раз підкреслено заявити, про недопустимість будь-яких незаконних дій будь-яких суб'єктів виборчого процесу. Йдеться не тільки про кандидатів президента і їхні команди, не тільки на стадії агітації, але в першу чергу і на в день виборів. Все дуже просто. Заборонено підкуп виборців, заборонено видача бюлетнів відсутнім громадянам. Ми спільно, що важливо, говорили деякі поточні питання виборчого процесу. Зокрема, з вашого дозволу, забезпечення публічної безпеки і порядку на території державного підприємства «Поліграфкомбінат Україна» на період виготовлення виборчих бюлетенів для голосування. Також обговорили питання забезпечення охорони виборчих бюлетенів під час їх транспортування. Київщина переходить на новітню систему електронного голосування. Проект допоможе реформувати процедуру ухвалення депутатських рішень та заощадити бюджетні кошти. Система мобільна і автоматична, з нею можна працювати в будь-якому приміщенні. Після підписання закону про таке голосування на таке волевиявлення перейшли обранці в Донецькій, Харківській, Полтавській, Чернігівській, Одеській та Чернівецькій областях. На Київщині першими її протестували депутати місцевих рад Немішайвого та Миколиничів. Всі проекти рішень раніше роздруковувалися для кожного депутата. Це великі скопи паперів. Зараз всі проекти викладаються в електронному вигляді і розглядаються депутатами на планшетах. Ми прораховували, якщо взяти витрати на друк паперів, то приблизно за півтори року система сама себе окуповує. Також при використанні даної системи можна не прилучати до роботи лічильну комісію. Тому що система автоматично робить підрахунок голосів і формує протоколи. На сьогоднішній день в багатьох радах місцевих, а я був на багатьох засіданнях місцевих рад, відсутня культура спілкування, культура голосування як такого. Депутати, і ми починаємо з себе. Ми, скажімо так, вже працюємо на перспективу. Ця система буде працювати для Ради об'єднаної територіальної громади. У Кабміні розробили новий закон про середню освіту. Сьогодні на засіданні уряду його презентувала профільний міністр Лілія Гриневич. Удосконалення сфери середньої освіти та доступності – одне з головних питань для влади разом з охороною здоров'я та соціальним захистом, наголосив Володимир Гройсман. Найближчим часом документ передадуть на розгляд Верховної Ради. Питання про новий закон про середню освіту має дуже важливе і ключове значення, оскільки перед нами стоїть завдання. Не дивлячись ні на що, ні на будь-які виклики, ні на будь-які загрози,
зробити все для того, щоб створити для наших українських дітей якісне середовище від народження до вже дорослого життя, коли ми маємо створити належні умови, щоб кожен міг знайти себе в цьому непростому, надзвичайно конкурентному житті. У Києві презентували перший посібник з репетиторства, який допоможе краще зрозуміти, як вчити дітей з особливими потребами. Докладніше, Гліб Гаврилов. Сину Євгенії 11. Попри особливості розвитку, хлопець ходить до звичайної школи, спілкується з однолітками. При цьому займається з т'ютером, полюбляє англійську та математику, а в майбутньому мріє стати програмістом. Мені подобається, що ці предмети так хорошо придумані, щоб навчити дуже складним речам багатьох дітей, які хочуть це вивчити. Ірина працює т'ютером вже 4 роки. Розповідає, особливі діти можуть вчитися разом з однолітками. Утім, вони потребують більшої уваги та довше засвоюють матеріал, ніж їхні ровесники. Їм потрібен соціум, їм потрібен колектив, їм потрібні комфортні умови для того, щоб в цих комфортних умовах як можна краще себе розкрити. Ніякі курси доповнительні, ніякі кружки, ніякі заняття вихідного дня не замінять середу. Школа – це життя. Т'ютери розповідають, незважаючи на поширення інклюзивної освіти в Україні, існують і певні проблеми. Найбільше із них – неповне розуміння, як працювати з такими дітьми. Основна проблема, яка в т'ютерському супроводженні, з якою сталкивається асистент дитини, – це відсутствие знань, і відсутствие інформації, і відсутствие ресурсів, де можна отримати цю інформацію. Т'ютери або ж педагоги, які супроводжують учнів з особливими потребами, вже не рідкість у звичайних навчальних закладах. Євгенія виховує 2 дітей з аутизмом. Саме це спонукало її адаптувати перший посібник з інклюзивної освіти до українських реалій. На самом деле, эту книгу можно, в принципе, использовать как такую инструкцию к сопровождению. Uh-huh. Вот. В этом смысле книга просто совершенно ёмкая, совершенно простым, понятным языком написана. Вот этим она очаровывает, и поэтому редактировать её было ещё и большим удовольствием. Выдавцы рассказывают, на посібник вже є попит. Что это новая для нашей страны тема – сопровождение детей в инклюзии. Правильное сопровождение, оно приведёт к правильной инклюзии. Євгенія сподівається, досвід, описаний у книзі, може допомогти не опускати руки і розвивати дітей з особливими потребами, аби ті здобували освіту на рівні з ровесниками. Гліб Гаврилов, В'ячеслав Фролов, новини телеканал Інтер. Майже 250 пожеж від початку року зафіксували рятувальники на Закарпатті. Більшість з них через масове спалювання трави. Вогонь головною шириться у полях низинних районів. Найбільше займань на території Ужгородського та Мукачівського районів. У селі Малий Березний знищено 2 гектари сухотрав'я. Днями неподалік Ужгорода у селі Лази вогнеборцям вдалося зупинити полум'я на підступах до лісу. Щодоби надзвичайники мають близько 10 таких викликів. Тож у службі ДСНС вкотре просять громадян не спалювати сухостій. Завдається шкода лісовим масивам, адже здебільшого громадяни залишають такі багаття без нагляду, і вони вже у подальшому за допомогою вітру поширюються площами, дуже великими площами, адже у нас наразі вже 217 гектарів на території Закарпатської області спаленого сухостою. Євросоюз тимчасово заборонив експлуатацію літаків Boeing 737 MAX. Про це повідомляє прес-служба Європейського агентства авіаційної безпеки. Причиною стала нещодавна катастрофа цієї моделі в Ефіопії, коли загинули 157 людей. Користуватися лайнерами Boeing 737 MAX також заборонили Китай, Велика Британія, Індонезія, Південна Африка та Індія. Угоду про Брекзит знову не ухвалили. Палата громад британського парламенту відхилила договір про вихід з ЄС. Цього разу зі змінами, які Тереза Мей напередодні узгодила з президентом Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером. Тепер палата громад голосуватиме за 2 сценарії розвитку подій. За першим, Британія вийде з блоку без угоди, проте тоді Лондон не матиме перехідного періоду у відносинах з Брюсселем. За другим, Об'єднане Королівство може відкласти вихід з ЄС, запланований на 29 березня. Щонайменше 2 дні не працюватимуть школи та бізнес-установи у Венесуелі, доки не відновлять систему електропостачання. Таке розпорядження чинного президента Ніколаса Мадуро.
Досі без світла деякі райони столиці Каракаса та заходу країни. У регіонах, що найбільше потерпали від вимкнення струму, фіксують численні випадки мародерства. У нашому торговельному центрі 270 крамниць. З них 105 пограбували мародери. Це небувалий акт вандалізму, інакше не скажеш, бо таке просто нечувано. Гучний освітній скандал у США. Прокуратура викрила корупційну схему вступу до найпрестижніших вишів країни, зокрема Стенфордського та Єльського університетів. За звинуваченням у хабарництві заарештовані близько 50 осіб. Серед них популярні актори Лорі Лафлін і Фелісіті Гафман, а також директори та топ-менеджери великих корпорацій. У схемі фігурувала компанія з підготовки абітурієнтів до вступу. Батьки переказували на її рахунки кругленькі суми, а іспити замість їхніх дітей складали викладачі. За такі послуги клієнти платили від 100 тисяч до 6,5 мільйонів доларів за студента. Цей випадок свідчить про зростання корупції в елітних вишах. Тут поєдналися статки і шахрайство. Не може бути окремої системи для вступу забезпечених людей, як не буде і окремої системи кримінального правосуддя. Від двірного собаки до найкращого пса-шукача в елітному відділку. В Індії безпритульний цуцик на прізвисько Аша, якого врятували після жорсткого побиття, став напарником поліцейського. Про успіхи новоспеченого копа в спецопераціях. Далі в сюжеті. Зброя, наркотики та вибухівка. Поліцейський пес на ім'я Аша з легкістю впорається з пошуком будь-чого із цього списку. Адже він перший серед собак елітної команди поліцейського відділку. Аша – звичайна дворняга. До відділку потрапила півтора року тому. Ледве живого песика з кривавими забоями підібрав на вулиці місцевий поліцейський. Дітлахи ледь не до смерті зажбурляли собаку камінням. Після лікування чоловік хотів залишити Ашу в себе вдома. Проте потім подумав, що пес міг би спробувати свої сили як напарник поліцейського. Зазвичай поліцейські працюють з лабрадорами або німецькими вівчарками. Проте мені більше до вподоби дворові собаки. Ми з сім'єю вважаємо, що вони можуть поратися із роботою не гірше. Щоб стати поліцейським собакою, Аша мала пройти спеціальні тренування. Місяцями її навчали виконувати різні команди, як от до мене, сидіти, лежати, поруч та інші. І з цим Аша впоралась на відмінно. Далі вирішили перевірити гостроту її нюху, вчили розпізнавати наркотики та вибухівку. Виявилось, у дворняги до цього хист, не гірше, ніж у представників знаних порід. Аша закінчила тренування з відзнакою. Тепер це повністю навчений поліцейський пес, як і інші чотирилапі. Вона регулярно бере участь у справжніх поліцейських операціях. На свій перший виклик Аша вирушила 3 місяці тому, а згодом стала найкращим чотирилапим напарником відділку. Аша – управний шукач. Це повністю витренуваний поліцейський пес. Тепер вона може виконувати будь-яку роботу. Сьогодні Аша – талісман відділку. Ім'я песика з хінді перекладається як «надія». Тож поліцейські стверджують, Аша для них – живий доказ того, що ніколи не можна втрачати надії. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Закохався, приїхав до Києва і втратив усе своє майно. Дівчина, якій довірився австралієць Тім Макдональд, його шукала. Так він стверджує. Тепер чоловік намагається знайти правду у суді. Подробиці цієї історії у нашому сюжеті. 10 років тому Тім приїхав до Києва, мріючи про кохання та сімейний затишок. Зі своєю обраницею познайомився через шлюбну агенцію, а зустрівшись із дівчиною в реальному житті, по-справжньому закохався. Наші стосунки успішно розвивалися, ми багато вихідних проводили разом. І зрештою я освідчився їй у коханні. Пара заручилася і планувала подальше сімейне життя. Тім вирішив переїхати до коханої. Для цього продав свій будинок в Австралії, а вторговані гроші, а це понад 200 тисяч доларів, переказав нареченій на купівлю спільного житла в Києві та розкішний ремонт. Це були гроші конкретно на квартиру, гроші вкладені в нашу майбутню сім'ю, щоб ми могли бути разом під одним дахом. Тоді куплену квартиру жінка оформила на себе. І хоч укладати офіційний шлюб, наречена не квапилась. За словами Тіма, їхні взаємини були просто казковими. Безліч романтичних фото, спільні подорожі в різні куточки світу. Тім – моряк дальнього плавання і частенько не бував удома, але справно переказував коханій гроші. По-справжньому стосунки закінчилися через 6 років. Вона написала мені повідомлення. Я думав, напевно, через гроші. Вона вже не отримувала ту фінансову підтримку, на яку розраховувала. Пізніше я пропонував помиритися, щоб вирішити цю ситуацію, але під час розмови все стало зрозуміло. Її цікавили лише гроші.
Чоловік зрозумів, його використали, а тому вирішив повернути втрачені гроші через суд. Зібрав докази, однак у першій інстанції справу програв. Я обурений, що суд не врахував те, що я втратив усі свої збереження і вклав їх в Київ. У цю дівчину, у ці стосунки. Я втратив усе. Сложність даного процесу заключається в тому, що Тім мало б знаходився на території України, і їх спільні відносини, вони були построєні на довірі і на тому, що їх устраивает такой образ жизни, что она находится здесь в Украине, она следит за домом, за квартирой, которую они купили, а он находится и зарабатывает деньги, плавая по морям и океанам. Наразі Тім подав апеляцію і сподівається на чесність українського правосуддя. Діюче законодавство передбачає, що якщо муж і жена знаходились в гражданському браке і имущество, которое было куплено в период этого брака за деньги одного из супругов, то это имущество принадлежит этому супругу. В данном случае есть прямые факты, которые свидетельствуют о том, что это имущество, которое Тим продал, это было его личное имущество, оно было приобретено им до отношений. Наразі судді оголосили перерву. Продовжити розгляд справи планують уже цього четверга. Юлія Касян, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер. Після тривалої реконструкції столичну архітектурну перлину Андріївську церкву планують відкрити для відвідувачів до кінця цього року. Зараз тривають завершувальні внутрішні роботи, а унікальну картину «Проповідь апостола Андрія» після реставрації вже повернули до храму. Про загадкове полотно розкаже Ольга Клюєва. Дівчина, яка простягає руку до апостола, вона вдягнена у картату українську спідницю, в її косу вплетена блакитна стрічка. Таким чином, Платон Бориспілець хотів підкреслити, що ці події відбувалися на землях майбутньої України. Українського колориту біблійному сюжету надав художник Платон Бориспілець, близький друг Тараса Шевченка. Він написав полотно в Парижі і передав у дар Київському храму до столітнього ювілею. Історики переконані, одна з постатей на картині і є зображення великого кобзаря. Він був його другом. Окрім того, полотно було написане саме в той рік, коли Тарас Григорович Шевченка був заарештований за дотичність до Кирила Мефодіївського товариства. Є спільність у рисах цього образу вершника та у рисах Тараса Шевченка. Деякі дослідники припускають, що це міг бути певний жест солідарності художника із заарештованим кобзарем. Це монументальне полотно завважки 140 кілограмів і площею 15 метрів понад півтора століття прикрашало одну з храмових стін, аж доки майстри не наважились на реставрацію. Зараз у храмі також відновлюють іконостас, зроблений за проєктом видатного італійського архітектора Бартоломео Растрелі, і завершують малярні роботи стін, які були вкрай зіпсовані через використання свічок. Реставрація була частково планова, а частково вона була обумовлена неналежним використанням храму, оскільки реалізувалися свічки у велетенській кількості, не у кількості, яка була необхідна для проведення богослужіння. Вже відомо, що після реставрації в Андріївській церкві буде заборонено палити свічки, які шкодять пам'ятнику архітектури. Їх замінять на електричні. Ольга Клюєва, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. Чилі просять ЮНЕСКО внести у список природної спадщини унікальний заповідник Мадре де Діос. Це архіпелаг на півдні континенту, що налічує 54 незаселених острови. Постійні дощі, урагани, вітри та льодовики зробили тамтешні краєвиди неповторними, а саме місце раєм для геологів з усього світу. Нині на Мадре де Діос закінчується чергова міжнародна експедиція, участь у ній беруть і українські вчені. Джип для підкорення місяця. Японські інженери показали концепт-кар автомобіля, який розробляють для експедиції на поверхні земного супутника. Майбутній місяцехід планують оснастити автономною системою життєзабезпечення. Всередині салону двоє астронавтів зможуть перебувати без скафандрів. Паливні елементи та сонячні панелі забезпечують космічному ленд-крузеру 10 тисяч кілометрів пробігу. Відрядити апарат у першу експедицію планують у найближчі 10 років. Такі новини на цю годину. О 17:40 Ольга Бондарчук підіб'є перші підсумки дня. Я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на Інтері.